Друзі, тема цього відео, виходить, безвісті зниклі. От, виходить, та полонені. Тобто, дуже багато питань у мене йде від фондів, та від ГО, от, від організацій різних. Як ми можемо допомагати цьому питанню, сприяти? Пояснюю. Кожен, от, допустимо, 36-та це Ніколаїв, там, допустимо, 24-та там це Львівська бригада, там, допустимо, от по цим, допустимо, бригадам приклад. Тобто Ніколаївські і Львівські фонди ГО, вони можуть, чи вірніше, ви можете їм, допустимо, донести цю інформацію, що вони можуть брати ваше відео безпосередньо, ваші пости, розміщати в себе на сайтах. Тому що кожен фонд, кожне ГО, воно має свій сайт, свою сторінку у Фейсбуці, свій Інстаграм, там ще лендінги, там ті, коротше, розголос. І коли ви, допустимо, по 36-й чи по 24-й робите розголос, можете геть такі пости написати. Долучаємо фонди ГО, які займаються волонтерством військовим та переселенцям, щоб вони саме вашу бригаду висвітлювали на своїх сайтах, щоб це був величезний розголос, щоб ви знайшли оцю юридичну взаємодію. Це відео «Волонтерський спосіб» від команди «Зимагро», як взаємодіяти по полоненим, по безвісті зниклим, з фондами, з ГО. Доповідач Сяниця, будь ласка, використовуйте цей ресурс. Дякую.